Оксана Іваненко, єретики, Іван Федоров і його помічник Петром Стеславець з таким же запалом і натхненням друкували інші книги, а над ними вже збиралася гроза, наче хмари, що раптово затмарюють погожий день, починають рости, громадитися, спускатися низько над землею і давити повітря. Так росло і дущало невдоволення бояр та вищих церковників, які були з ними заодно, ширилися плітки, злостиві чутки навколо друкарні. І де це видано, щоб книги не рукою богобоязливою переписувалися, а на верстаті бісівському робилися? Що робити? питає Петром Стеславець. на майданах та вулицях уже і пройти не можна кажуть уже вголос, що ми з бісівського гнізда. Цареві не до нас. Перед ним бояри один одного оплутують скрізь змови страти треба нам звідси їхати. Опускає Іван Федоров голову з довгим, хвилястим русявим волоссям на свої міцні руки. Як блискуче почалася робота, яким вогнем запалило його душу, невже це все покинути? Ще й нас самих, як єретиків, схоплять та стратять, роз'ятрює серце Петром Мстиславець. Я боюся, тату, шепоче маленький синок, Івашко, притуляючись до батька. Іван Федоров оглядає замисленими, повними турботи очима, друкарню, і каже Так, треба з Москви їхати. Сумно складає Петром Стеславець дошки, гравюр, велику рамку, фронти спису, апостола, форми для виливання літер, матриці. Це можна взяти з собою. І з невимовною печалю дивляться обидва на друкарський верстат. Він лишиться тут. Хай бережуть його учні, що навчилися у першодрукарів. Ніколи в житті не забуде Іван Федоров. І маленький його Івашко тої гіркої ночі, коли збирались лишити Москву. З клунками за плечима, з довгими палицями в руках, тримаючи за руку Івашка, що в темряві спотикався і падав, пробиралися перші друкарі вузенькими, покрученими вуличками Москви. На їхньому возі лежало небагате майно та дорогоцінний скарб матриці шрифти книги. На Красній площі зупинились. Оглянулися, вклонилися низько на всі сторони. Прощавай, Москва! Прощавай, Кремль!